була дуже активною, такою більш пацанкою. Хлопцями її билася, і по деревах лазила, по кришах. Хочу зібрати всі чемпіонські пояси. Господі, куди ти пішла? Кидай цей бокс! А я кажу, ні, мам, не кину! Мені навіть доводилось підтаксовувати, щоб мати якісь кошти. Чому бокс? Ну, до боксу я займалась легкою атлетикою. Так, і маю навіть розряд, кандидат майстра спорту. Але чому бокс? Ну, це мій власний вибір був, якби, і не знаю, напевно, він мені був найбільше так по душі. І все. Так складно сказати, не знаю. З самого дитинства я була дуже активною, такою більш пацанкою. І з хлопцями її билася, і по деревах лазила, по кришам. Да, тобто так, можливо, вже якось з того періоду це закладалося, такі от якості, якісь бойові. Легкоатлетика – це був біг на середній дистанції. 800 метрів у мене була корона дистанція моя. Королева спорту все ж таки. Але, в принципі, я думаю, у мене був результат, а потім став результат, потім знову трішки був результат, знову став, і я вирішила, що, мабуть, треба спробувати щось нове для себе. Тому що я не досягну тих результатів високих, яких я просто хотіла досягнути. Бокс, наскільки він затягнув мене просто з головою, то ні, не жалію. Мій перший тренер – це Володимир Богатиренко. І він же мій і зараз тренер. Тобто перший і, мабуть, останній. Він прекрасний тренер. Я можу навіть оцінити тренерів, беручи навіть на прикладу легкої атлетики. У мене на легкій атлетиці я вже змінила 4 тренера. І, тобто я можу оцінювати, і він як прекрасна людина, так і тренер. Фізично підготувала прекрасно просто. Витривалість дуже добра. Ой, спочатку мене підтримували дуже добре, мама підтримувала, а потім поїхала я на перший чемпіонат України. От, зайняла я тоді 2 місце, до речі. Приїжджаю додому, до мами, і в мене тут фінгалчик, губа розбита. І мама, як побачила це, вона просто ужахнулась. Каже, господі, куди ти пішла? Кидай цей бокс. А я кажу, ні, мам, не кину. І так залишилась. І зараз вона підтримує мене. Але боїв моїх не переглядаю. Особливо прямих ефірів зовсім не дивлюся. А потім вже, як я приїду додому, і потім ми з нею разом сядемо і будемо переглядати бій. Це така популяризація сильно велика прям. От, в жіночому боксі. І додаються категорії, тобто у чоловіків забирають вже їх, а жінкам прибавляють. Я думаю, він більш вже технічний стає і прирівнюється вже такий більш до чоловічого, мабуть. Ну, буває, от навіть переглядаєш якісь відео, і от в шоломах, і дивишся, і дівчатки боксірують, а наче мальчики боксірують. Зовсім не, ну, не відлічиш, наскільки вже піднявся рівень. Особливо не підтримували, ні. Мені навіть доводилось підтаксовувати, щоб мати якісь кошти. Доводилось чи доводиться ще досі? Чи зараз вже ні, зараз вже не таксую. Скільки часу приходилось таксувати? Та по-різному. От у вільний час і приходилось. Діапазон цін просто коливається. Ну, 1500 можна. Це так, чисто підроботувати. В принципі, був такий момент, але все ж таки, я думаю, ну, іду ж, в мене є мета, якась ціль, і треба йти до неї. І, ну, було тяжко, звичайно, але все ж таки не опустила руки. І таки залишилася. Ну, а чим іншим займатися? Як тут і бокс, і просто на звичну роботу ти не підеш, тому що там графік роботи, а там і тренування, і зранку, і ввечері, і треба було просто таку подработочку. А в мене власний автомобіль, і мені було дуже зручно.
хороше, але бажає кращого. Що бажає кращого? Я думаю, більш в технічному плані і ще в фізичних якостях. Я просто дуже сильно до себе вимоглива. Атакуюча манера, працюю першим номером для здобуття перемоги. Ні, не треную. Так, ця промоторська компанія забезпечує, допомагає. Дякую їй величезне. Тобто вона, в принципі, нас забезпечує і поїздками, і заробітною платою. Я, до речі, раніше задумувалась над цим. Потім я думаю, що там треба і боротьбу включати, і там ноги. Тобто, думаю, ні, поки що ні. Мені це не підходить. В принципі, є, але це більш як другорядне. Уже зараз в основному професійний бокс. Але таки є цілі, так. Я не відмовляюсь від них. Хочу зібрати всі чемпіонські пояси в професійному боксі, всі титули. Угу. Так. Це якби основна ціль, основна так мета. Мені навіть професійний бокс якось більш по душі, ніж любительський. Там і в раундах, і по часу, тобто в любителях це 3 раунди по 3 хвилини, в професійному це по 2 хвилини і мінімум 4 раунди, і тобто 10 раундів можна боксувати, без шоломів. Так, ну це треба просто бій, а не по плану. Потім, можливо, ще один бій і за пояс. То бій запланований, а суперниці ще офіційно не знаю, немає. Мені легше, мабуть, з невисокими суперницями. Залежить від суперників, від їхнього рейтингу. Тобто, якщо ти боксуєш з кращими, то ти піднімаєшся і в рейтингу. Тобто, треба боксувати з кращими. Ну, зараз так світ змінився, що чоловіки також займаються більш жіночими там, справами, професіями. То чому жінки не можуть займатися? Тобто чоловічим видом спорту.